олигарх. Олигарх – это крупный капитал, который имеет свои рычаги влияния на власть. То есть своих карманных политиков, своих карманных управленцев. С помощью их принимает те или иные решения. У нас огромное количество таких олигархов, которые до сих пор имеют влияние на слугу народа, и слуга народа в их пользу принимает решение. Против кого они будут, кого они в этот статус несут? А подойдите к любому субъекту, который является реально олигархом, и спросите у него, ты олигарх? Что он скажет? Нет, я крупный предприниматель, понимаете? Так вот, выходячи из статусу олигарха, який правильно сказав Олександр, це крупні фінансові промисловість або бізнес-групи, які мають вплив на політику, у нас сьогодні найбільша олігархічна група – це квартал 95. Бо вони у нас сьогодні представники великого бізнесу, які мають величезні мільйонні, мільярдні обороти, мають офшорні компанії по всій країні, продають свою продукцію, в тому числі в Росію, прекрасно під час війни. І разом з цим вони мають своїх яскравих представників у влади, зокрема, президент України, там глава офісу, весь офіс президента і половина фракції «Слуга народу», і прямо впливають сьогодні на прийняття політичних рішень країни. Тому сьогодні у нас, за класичним виглядом, це квартал 95, це класична олігархічна структура, а головний олігарх у нас Володимир Зеленський. Тільки їм треба ще футбольний клуб прикупити, а то олігарх пакет буде не купити. Кривбас, у них уже кривбас. Павло Розенко. Ну, я вже бачу просто, що нинішній владі Зеленському, його оточенню дуже подобається сидіти в своїх кріслах. І вони будуть триматися за свої крісла до останнього пострілу. Тому я думаю, що через 2 роки українців чекають зуби на полці. Причому влада нам буде із своїх відосиків розказувати, що це найкращі зуби на полці, які були за всю історію незалежності України. От в такій гіпертрофованій реальності будемо ми жити, на жаль, і далі. Коли Україна буде летіти в прірву, українці будуть бідніти, а нам влада буде знімати і далі пафосні відосики про те, як щасливо живуть всі і навколо, які вони чемпіони світу, там з подолання ковіду, збільшення доходів населення і так далі, і тому подібне. Послухайте, от ви дивуєтесь мотивації слуг, що вони не голосують за тарифи. Мотивація в конверті, це я розумію, мені не стоїть вопрос мотивації. Ну так ви ж розумієте, що вони чудово розуміють, це їх шанс. От вони отримали цю жарптицю, за хвіст піймали, і вони в звичайному житті ці 50-80 тисяч доларів в місяць, вони ж ніде не зароблять. І вони, ще раз кажу, вони тримають цю жартицю. Скажіть мені, будь ласка, тільки по великому крадівництві сьогодні від 30 до 40% відкатів по всіх проєктах. Тобто туди закачали в минулому році 100 мільярдів гривень. Тобто на відкати, починаючи з Офісу Президента, та закінчуючи Державною службою автомобільних доріг, пішло щонайменше 30 мільярдів, по мінімум. Скажіть, будь ласка, де в 95-му кварталі люди зароблять собі 30 мільярдів гривень в місяць? Роман, пише, об'ясніть, будь ласка, откуда у Зеленського і партії «Зелених» рейтинг? З ким я не спілкуюсь, всі їх проклинають і ненавидять. Оце про те хочу сказати, що от там пишуть бабушки реально із сіл, що вони не зможуть отримати пенсії. Але з іншого боку, в цьому селі є 20% людей, які і сьогодні говорять, що Зеленський все правильно робить, що йому там не дають робити там Байден, Путін, Порошенка і інше. А він сам хороший, він прекрасний. Це він не знає. Тобто, люди, розумієте, з вами поруч стоять, ну, живуть люди, які і досі говорять про те, що ця влада от прекрасна, ідеальна, і це їм не дають працювати. Михайло Чополига, тому кожна проблема в країні має конкретне прізвище. І питання виплати пенсії через Укрпошту має теж конкретне прізвище винуватися. В даному випадку це Ігор Смілянський і менеджмент керівництва Укрпошти. 4 роки ніколи в житті в Україні не було проблеми виплати пенсії через Укрпошту. 4 роки ці великі і ефективні менеджмери просто шантажують уряд, кожен уряд країни, що вони припинять
виплату пенсії, якщо їм не підвищать тариф. Щоб всі, всі розуміли, Укрпошта за ці послуги отримає колосальні гроші. Це коштує 3 мільярда гривень. Укрпошті ми платимо з Пенсійного фонду України. І всі ці ефективні заяви Смілянського про те, що він ефективний менеджмент і він досягнув прибутковості Укрпошти, це фейк. Тому що це досягнено лише за рахунок того, що він добивається останні 2 роки збільшення тарифу до Укрпошти. Так от, почекайте. Уряд зараз побачив, що він їх просто на дурі намахують. Так замість того, щоб прийняти одне кадрове рішення і вигнати Смілянського з роботи, вони хочуть просто це питання кадрове одне перекласти на плечі простого українця. Простого українця. Ми Смілянського не трогаємо. А що ми зробили? Тому що він теж нам у руки викручував. Ми перше зробили, ми оголосили конкурс для всіх операторів. Будь ласка, ми платимо 3 мільярди гривень, давайте доставляйте пенсію. Хто за це візьметься? Все. Там була істерика. Падали Мінтранс. А зачем ви його утвердили на правительстве? Ні, послухайте, послухайте. Тоді була з ним розмова проста. Але, на жаль, теж не прийняли ж кадрове рішення. На жаль, у нас закінчився термін наших повноважень. Можу розвалити?